Переповнені зали, охочих позайматися спортом. Заради чого вони це роблять? Можливо, знімають стрес, а можливо, нарощують м'язи. Саме про це будемо говорити з гостем, який вже є у нашій студії. Це Сергій Русін, тренер, дієтолог та нутриціолог. Пане Сергію, дуже дякуємо, що прийшли до нашої студії. І знаємо, що зараз людей, які хотіли би позайматися спортом, більше, аніж ви це бачили раніше. І тут таке питання, ось як ви вважаєте, коли потрібно займатися спортом і чому зараз людей все ж більше в залах? Ну, по-перше, я вважаю, що не треба шукати якийсь зручний час для заняття спортом. Це треба робити завжди. Тобто і сьогодні, і вчора, і позавчора, і взагалі. Тобто, вважаю, що рух – це життя, як то кажуть. Ось. Також розумію, що так, значно більше, значно побільшало людей в спортзалах. Тобто ця ситуація в країні також впливає. Якісь люди виїхали з країни, але я бачу в залах частину суспільства, яка раніше зовсім нічого не робила. Ось. І прийшла, як то кажуть, зняти стрес, зняти напругу, накачати м'язи або схуднути. Ну так, тобто ось люди так все роблять для того, щоб все ж спорт був у їхньому житті. Так. І насправді це дуже добре, тому що без спорту переносити ті випробування, які на нас зараз звалилися, так, які є в нашій країні, це дуже важко. І нам потрібно розуміти, що саме спорт, саме те, що ми робимо з нашим тілом, так, це фізичне навантаження, допомагає зняти напругу і взагалі спорт для нас є дуже важливим таким чинником, який може характеризувати нас і як витривалих людей. Тобто ми йдемо, значить ми налаштовані, значить ми все робимо правильно. Так, пане Сергію, так, що для вас означає спорт і заради чого ви ходите на тренування, заради чого ви взагалі обрали собі такий спосіб життя, ось такий спортивний, можна сказати? Ну, по-перше, це значно краще почуваюсь. Так, я відчуваю міць своїх м'язів, я відчуваю життя більш яскраве. Це значно покращений стан здоров'я. Так, і ще є такий взагалі бонус. Вважаю, що людина, яка займається спортом, вона вигідніше відрізняється від основної частини населення, які взагалі нічого не роблять. Ось. Ну, чим відрізняється? Ну, так ми, якщо, так, скажімо, нічого не робити ніколи, то можна вже отримати купу хвороб різних, так? Так. Можна отримати взагалі там не таке ідеальне тіло, яке хотілося б, так? Якщо навіть у вас фізичні ваші такі конституція тіла дозволяє, так? І ви насправді, можливо, і маєте непогану фігуру, але якщо не підтримувати її в тонусі, то з часом все ж вона буде давати якісь похибки, так? Такі, які вам би не хотілося бачити. Тобто, насправді, спорт і ставлення до себе зараз це дуже необхідно, дуже потрібно, важливо. Ви, до речі, принесли з собою? Так, звісно. Один такий, ну, як назвати його? Це правильно. Це мій талісман. Ваш талісман. Кажу, чудовий, да. Талісман з собою завжди носите. Ну, не завжди, але доречно. Скільки кілограмів має? 32 кілограми. 32 кілограми, да, на одну руку, це так? Це 2 пуда, так. Угу. Це царська гиря. Купив я її на блошиному ринку біля автовокзалу за щось там 1000 гривень, угу, десь так. Ось я зразу, ось це любов з першого дотику. Розумієш? Ви так ходите і пробуєте, так, що там продають так, на ринках, так, ага, підходить, все, я тоді беру. Я то торкнувся і зразу відчув якусь силу поколінь, розумієте? Скільки її років, як ви думаєте? Ну, десь за сотню, або значно більше. Так, оце така вона. Ну, я спробувала підняти, скажу чесно, не змогла.
Так, я це не знаю, для це... кремезних чоловіків. Для, мабуть, жінкам це взагалі... Є такі жінки, є. Які це роблять, так, і це нормально, нехай пробують, але так, щоб постійно займатися спортом, то треба, мабуть, не ривками і вагу піднімати, так, а до цього треба йти поступово, потихеньку, з меншої ваги і тоді збільшувати. Так. Але в мене є жіночки, які приходять, вже займаються значно... довгий час, то вони присідають з цією гірею. Спокійно. Держа її, да, перед собою. А, двома руками перед так. собою? Ні, ну так. Це може, можливо, так. Це так непогані тобто, такі вправи. Тобто наші ноги в 3 рази сильніші за руки. Ну так, це треба спеціально розподілити навантаження правильно, так. підняти, взятись так. двома руками і з правильною постановою корпуса піднімати. Адже справді можна травмуватися і нічого потім вам не допоможе зміцнити свої м'язи, адже Звісно. Ви вже щось зірвали. Так? Ну треба взагалі мати такий підхід до тренувань виважений, і ви як нутриціолог також це розумієте, що треба ще мати харчування, треба, окрім усього, що це треба, щоб був комплекс. Комплекс вправ, комплекс харчових продуктів, так, можливо, якісь добавки, які допомагають вам зміцнити ваше тіло. З приводу добавок якраз хотіла спитати, от багато хто з тренерів вважає, що потрібно додавати білок, а це наша складова основна до харчування. І ось є таких дуже багато різних поглядів на тему білка. Треба його додавати в тих порошках, які продаються окремо, чи ні? От ви вживаєте, чи для вас достатньо з харчуванням отримувати усього? Зрозумів. Дивіться. Ну, протеїнові білки, я маю на увазі це. Я так розумію, так. Да. Взагалі, якщо людина получає весь необхідний... комплекс вітамінів, комплекс, мінералів. Да, вітамінів із їжі, то не обов'язково вживати ось ці протеїни і амінокислоти. Тобто, взагалі-то, скажімо так, так би мовити, кількість білку, вона є там десь грам-півтора грама. Це, до речі, буде вживати в принципі. Тобто багато його дуже і не багато треба, Багато його дуже і не треба, тобто значно більше треба додавати в раціон вуглеводів. Ось. Так ось і не забувати про корисні жири. Так, ось. Ну, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Якраз до того, так? Ну, чай можна пити, так? Звісно. Ну, чай, воду. Всі спортсмени беруть з собою пляшечку води. Це так кажуть, що треба, але дехто взагалі проти того, щоб в процесі, під час тренувань багато пити. Може трошки там, щоб горло промочити, там так сполоснути і все, і більше не пити багато. От як ви вважаєте, з яким підходом ви ставитесь до тренувань? Я вважаю, що пити на тренуваннях потрібно. Потрібно пити стільки, скільки бажає людина. Якщо є значна виснага, то, звісно, вода – це дуже корисно. За яким принципом взагалі повинні будуватися тренування? Адже ми розуміємо, що люди, які прийшли зараз зняти стрес, можливо, будуть одразу хапатися за велику вагу, наприклад, чи за якісь вправи, які будуть їх виснажувати. Адже зняти стрес не так просто. Так. Так, я вважаю, що треба, по-перше, дві категорії приходять до мене. Одні бажають схуднути, другі – накачати м'язи. Тобто це два різних підходи. Так, А не можна так, щоб і схуднути, і м'язи накачати? Ні, це неможливо. Це два процеси такі різнопланових, розумієш? Тобто... І, по-перше, доречно буде згадати, що процес схуднення – це біохімічний процес організму взагалі. Ось. Тобто люди, які приходять до залу спортивного і вважають, що це доречне місце, аби от схуднути, це не зовсім правда. Ось. Значно важливіші питання стають при формуванні свого раціону харчування.
Так, ось. Я, до речі, теж погоджуюсь, тому що насправді, коли люди приходять до зали і думають, що ну все, я там схудну, виснажують себе тренуванням, але вони потім бачать не той процес, не так швидко, по-перше. І якщо вони продовжують їсти ті самі продукти, які їли раніше, то, я не знаю, цей жир буде довше спалюватись, мабуть. Так, процес ліполіза не відбувається. Угу. Тобто, якщо рухатись цим шляхом, при якому збільшувати навантаження, але менш їсти, то це досить невірний шлях. Угу. Ось, тобто, треба, по-перше, якщо навантаження такі зростають, треба і харчуватися відповідно. Треба додавати в раціон більш вуглеців. Тобто вони є запорука взагалі енергообміну організму. Угу. Ось так. Так, ну а я то думаю, чому, наприклад, дівчата хочуть схудну, хочуть мати, наприклад, ну як завжди, знаєте, менші стегна, щоб ніжки великі були тоненькі. Да? Ну так, сідниці так. Такі, щоб округлі. Як горішки, так, ну щоб вони взагалі себе почували такими дуже тендітними, але насправді статура, наприклад, не дозволяє цього. І вона приходить до зали і думає, сподівається, що все буде так, як в неї десь на картинці там, так як десь хтось її там намалював. А насправді зовсім інша ситуація. І потім ми бачимо знову ж таки ту ж саму ширину, але просто з м'язами. Так? Ну, взагалі, чому так відбувається? Взагалі, чи можна формувати якось тіло? Взагалі, звісно, ось історія з соціальними мережами, так, з Інстаграмом, да, ось люди подивляться ці всі привабливіші, да, картинки, да, і потім щось собі там намірковують, і вони не розуміють взагалі процеса. Тобто треба звернутися до фахівця, і він чітко все, як то кажуть, розложить по полочкам. Може, вам і не треба нічого робити. Так. Є, до речі, такі варіанти. Коли в Інстаграм заливаються фото, то, звісно, що десь обробили, десь показали вигідніше, десь затемнили, десь, можливо, хтось і зменшив форму. Так, звісно, звісно. А насправді, потім ми думаємо, що ну, як же це... Ну, я насправді проти того, щоб таким обманним шляхом йти до будь-яких... будь-яких ваших цілей, так? І я вважаю, що ми можемо бути гарними і без різних фотошопів, так, і без всього іншого. Це може бути згоден. Все природньо. Ось, але потрібен час і потрібно бажання. І взагалі розуміння ситуації, адже ми всі різні люди і у кожного своя краса, якщо вже так говорити на так. Сьогодні. Краса – це така суб... як це кажуть... Ну, це може бути взагалі така омріяна тема, так? Так, да, це суперечлива тема. Так, вона створена в різні часи різними людьми, які дивляться на красу зовсім по-різному, так? І так. Є мода і все інше, яке взагалі, ну, ті ситуації, які можуть взагалі змінювати наше уявлення. Але, є такий еталон, так би мовити, атлетичного чоловіка, так? Він... Аполлон – це той, що Аполлон. Так, то есть Геркулес, Аполлон. Геркулес. Тобто цей еталон не змінювався впродовж століть. А ось параметри жінок, а Венера? Да, привабливіші, були раніше отакі, да, зараз інші. Тобто це такі... А чому так відбувається, як ви думаєте? Тобто така оця статура чоловіча, вона залишається, ніхто ж її так особливо не змінював. А жіноча чомусь постійно... Я вважаю, що це деякий трошки, можливо, сексизм, да, ось, по відношенню до жінок. Маніпулювання якось так з боку чоловіків. Ага, ось воно так. Як. Ну, а чоловікам взагалі які подобаються жінки? Ой. Ні, якщо чесно, тому що будь-яка жінка, якщо підійде до свого чоловіка і запитає, звичайно, він скаже, ну тільки ти, ну, от така, як ти, ну, тому звісно. Що ну, він же не ворог собі, так? Так. Але якщо так вже чесно, відверто. Ну, якщо відверто, то багатьом такі подобаються більш спортивні. Угу. Тобто не анорексичні? Ні. Це ж ось два суперечливих такі якості, так? Звісно, більш худий, прям
анорексичні, як ви кажете, да? І занадто товсті. Угу. Тобто десь треба якусь серединку, щоб було, так? Так, щоб справді жінки собі не забивали голову різними непотрібними думками, коли все в неї добре, все нормально, але щось вона там собі там змінює, щось, тому що є мода, тому що є погляди інших людей, тому що це Інстаграм і різні соціальні мережі, які вказують на зовсім інше, так? Так. А насправді, якби ми так подивилися правді в очі, то ми розуміли би, так? Що чоловіки люблять здорових жінок, у яких все нормально. Так, це цілком вірно. Це так, цілком у яких згодом. Може бути все добре і, ну, які не, хоча б не виглядають хворими. Ну, це так. Так, згоден, згоден. Пане Сергію, ну, вже так будемо трошки підходити до завершення нашої програми. І хочеться наостанок все ж почути від вас такі дієві рекомендації, які допоможуть як чоловікам, так і жінкам впоратися з негараздами, так, зняти стрес, навантаження, приходити до тями, приходити до форми і мати як настрій, так і фізичну красу. А це зараз дуже важливо. Так, ну, я вважаю, по-перше, треба звертатись до фахівця. Тобто це от, однозначно. Самодіяльність в тренажерному залі призводить до травм, так. І взагалі я можу наблюдати, що більшість людей, які приходять туди, займаються відверто не тим, що не треба. Тим, що треба. Так, і взагалі бажання зекономити економії на фахівці, так, приводить до розтягнення часу і м'язів, так, витрати гроші значно більш. Ось. І взагалі чоловік може не отримати взагалі ніякий результат. Тобто я бачив і такі. А потім приходять, щось зробіть, так, виправте. Так. А вже пізно, а вже, в деяких випадках. Недоречно, да. Так, а може в деяких випадках і взагалі було б краще, аби це спочатку все це зробити, так? І фахівцям потрібно довіряти, тобто дивитися, чи цей фахівець вам підходить, чи він насправді може вам допомогти. Але частіше за все, саме ті фахівці, в яких є досвід, вони вже пропрацювали багато років у залах, і вони вже розуміють, що потрібно, так? Так, що треба людині, аби мати все необхідне. Так, згоден. Тобто, якщо у людини з'явилось бажання тренуватись, тобто прийти в спортзал, треба звертатись до фахівця. Однозначно. Я вам дуже дякую. Сергій Русін сьогодні був в нашій студії. Ми змогли поговорити про те, що нам зараз потрібно. Я думаю, що ті люди, які все ж приходять до зали займатися, які хочуть мати здоров'я, які хочуть зняти стрес і навантаження, їх стало зараз більше, це дуже добре. Вони ще повинні розуміти, що все залежить від нас, від нашого бажання, від роботи над собою. Це перше, що потрібно бути, і те, на що потрібно звернути зараз увагу в будь-який час, чи це буде зима, чи це буде літо, чи понеділок, чи будь-який інший день тижня, будь-яка година, а потрібно дбати про себе, розуміти, що здоров'я нам зараз потрібне і його потрібно тримати. Дуже дякую вам, пане Сергію, так, що прийшли сьогодні до нашої вам. Студії. Отже, я зможу ще й показати. Будь ласка, покажіть так. Таку вправу. Будь ласка. Ось. Остання така рекомендація. Да, угу. Ось така вкрай незвична. Тільки трошки сюди трошки. Так, ага, так. Ось так. Все, стійте. Оп. Обережно. Телефончик впав. Так, нічого. Щас, і покажете. Зафіксую. Так, зафіксуйте і покажіть, як це буде виглядати. Ось така гиря у нас, бачите, 32 кілограми є. І цю вправу можна буде якраз зробити. Одною рукою будете робити чи так, двома? Так, я підійму трошки ближче сюди, будь звично, ласка. Звично, в такий незвичний. Так, щоб ми могли вас взяти. Так. Тобто це ось я сподіваюся, що допоможе людям. Допоможе людям, але це потрібно робити, по-перше, вже підготовленим чоловікам, да? І взагалі давайте. Взагалі дуже обережно. Ого! Ой! Слухайте, страшно. Ого! Так. Все, я думаю, вистачить.
Ви ще хотіли щось показати? Так, ще. Щоб так ось зафіксувати так, її правильно. Так, обережно, обережно. Будемо сподіватися, що все буде ціле. О, ось так. Сергій Ружин! Ух! Дякую. Дуже дякуємо. Дякую. Дякуємо вам. Сідайте, будь ласка. Ось такі вправи показав сьогодні наш гість. Це такий був ривок справжнього чоловіка. Ну, я сподіваюся, що ви будете повторювати дуже обережно, тому що у Сергія величезний досвід такої роботи і в залі, і взагалі з такими ось гирями. Але дуже хочеться, щоб ви всі були здорові, щоб ви займалися спортом і були задоволені життям обов'язково, тому що нам усім це зараз потрібно. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у YouTube. І, звичайно ж, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Нам завжди важливо знати вашу думку. До побачення.